Тим часом депутати обіцяють поритися у себе в кишенях. Перед розглядом бюджету запланували позбавити себе пільг. В який саме спосіб це робити – законопроектом чи поправками до бюджету – поки що не вирішили. Однак висловили готовність жити на одну зарплату. Що криється за такими заявами? Бажання сподобатись виборцям чи які ще є варіанти, дізнавалася Олена Квасній. Оздоровлення за бюджетний кошт, проїзд у громадському транспорті, безкоштовне житло. За врізаннями пільг чорнобильцям депутатські привілеї стирчать як вуха. Однак фракція комуністів зазіхнула на святе – депутатську недоторканність. Минулого тижня Петро Симоненко висловився за те, щоб зняти її з нардепів. Утім, опозиція каже, що за такий законопроект вже голосували в парламенті рік тому. Безуспішно. Тоді партія регіонів нам запропонувала проголосувати за цей законопроект. Лише в редакції компромісній обмеження недоторканності президента, зняття недоторканності суддів і зняття недоторканності депутатів. Ми радісно підтримали цю мужню позицію партії регіонів і проголосували, і направили до Конституційного суду. Конституційний суд повернув нам, і вже рік ми просимо більшість розглядати далі даний законопроект. Регіонали про недоторканність поки що мовчать. Щодо інших пільг, кажуть, готові відмовитися і жити на одну зарплату. Пропонують просто не закладати на них гроші в бюджет. Ми договоримося всі вместе о тому, що ми внесемо пункти, які ми вважаємо, потрібно вичеркнути по даним льготам в державний бюджет, і на цьому прекратимо спекуляції, тому що виходить така, що тепер кожен депутат біжить з постановленням, що давайте знімемо льготи, і, як правило, за це ніхто не голосує.